прийшла до мене до школи музичної, коли прийшла у перший клас середньої школи. Я навчала її сольфеджіо, музичну літературу. Коли вони вже вивчили ноти, вивчили тривалості нот, коли вже навчилися співати, бо сольфеджіо це є спів по нотах, поступово ми почали підбирати на інструменті мелодії певні, голос другий чи третій до нот. І з часом помаленьку вона приучувалася, тому що вона навчалася і на фортепіано грати, приучувалася грати на фортепіано свої мелодії. Тобто підбирала вона на даний ритм мелодію, підбирала вона другий чи третій голос, і з часом вона почала писати невеличкі такі мелодії. Зважаючи на те, що вона старалася і дуже була відповідальна учениця, але вона була дуже скромна дівчинка. Тому вона нікому не показувала свої мелодії. І аж пізніше, коли вона вже, ми знали, що вона вже починає писати збірники, то ми аж знали, що то вона пише свої твори. Вона свої твори нам афішувала під різними іменами і казала, що то хтось її дав написати, хтось її дав поспівати і так далі. І ми раді, що ми навчали її, раді, що в нас така, що зерна, які ми її засіяли, зернята музики, зернята такої творчості, зародилися і виросли у прекрасній плоді. Після цього, коли вона поступила в музичне училище, раділи її успіхи, раділи за неї. І ще навчаючись в школі, я бачила, що в Наді є щось заложене таке глибоке, глибоке і високе бажання навчатися музики. І коли вже Надія потім прийшла працювати до нас в школу, ми стали з нею колегами разом. І коли в 90-х роках за незалежності України я бачила, як вона шукала матеріали для того, щоб зробити перший вертеп. І коли ми почали їздити по селах і на Волинь, і всюди, і всі ті нові такі колядки, нові пісні Надія вишукувала і записувала сама. Потім ми з нею разом працювали над фольклором. Так проходив час, вона закінчила Рівненський інститут культури. Потім так склалося за сімейними обставинами, що вона перейшла працювати в іншу музичну школу. Але ми вже, як і колеги, і вже коли вона вийшла заміж, ми вже дружили з сім'ями і з її чоловіком. І зустрічалися часто, в гості ходили один до одного. І я вже знала, що Надія пише пісні. І я радію її успіхам, я радію за неї, що вона дійшла до таких висот, і хочу побажати їй, щоб вона і далі піднімалася. Якщо говорити про Надію, це як ученицю, вона майже нічим не відрізнялася від всіх дітей, які вчилися поруч з нею. Але чого-то вона була завжди така щось задумлива. Задаємо питання, чого це так? Відповідаю, мабуть, що в неї ще тоді зароджувалися ось ці мелодії, які вона тепер видала у цих чотирьох збірничках. Ми часто шукаємо пісень, якихось нових, цікавих. Шукаємо по різних збірничках і так далі. Не помічаємо, як поруч з нами композитор, наша учениця, яку знає дуже багато вже людей. Задаєш питання собі і комусь задаєш, своїм друзям, де в неї вистачає стільки часу, щоб написати все це, всі ці мелодії. І ми, вчителі, які вчили, і ми, жителі, які живемо в тому селі, пишаємося, що є серед нас така людина.
Це були початки становлення нашої держави. Не було найнеобхіднішого, не було зарплат. Кожен виживав, як міг. А в цей час в школах ще діти співали пісень совєтських композиторів, часто і російською мовою. А потрібно було виховувати дітей на прикладах свого, нового, українського. І тут наче промінчик серед неба. Послухай, а чи добре? Це прийшла Надія Ярославівна в мій клас своєю новою пісенькою. Ми сідаємо до інструмента, граємо, тішимося. Немов краплинка до краплинки, немов перлинка до перлинки, як байлива мати, збираємо на свої пісеньки у збірочку, яка потім заструмувала таким життєдайним джерельцем. Це спочатку ще не були такі збірочки, які ми знаємо сьогодні. На початках це були звичайні аркуші нотного паперу, часто списані олівцем. Коли ж народжується та мелодія? На що мені пані Надія завжди з незмінною усмішкою відповідала? Не знаю, якось сама по собі. Тихими вечорами. Тож нехай нам всім на уку будуть слова улюбленого вашого поета Василя Симоненка. Можна жити, а можна існувати. Можна думати, можна повторяти. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. При нашому народному домі вже багато років Надя – керівник жіночого вокального ансамблю «Джерело». Постановою колегії управління культури в 2003 році ансамблю присвоєно звання «Народний аматорський колектив». Ми співаємо пісні на музику Надії Галабурди, а акомпонує нам її чоловік Євген. Ансамблі співають чудові жіночки, які після домашніх справ, після роботи завжди біжать до народного дому, щоб вивчити ще і ще нову пісню на музику нашої композиторки. Говорять, що кращі друзі, як зорі на небі, ти не завжди можеш їх бачити, розмовляти, але ти завжди впевнений, що вони є в твоєму житті. Дитинство в Наді було непростим. Вона рано втратила батьків, її виховувала бабуся. І тому Надя дуже швидко дорослішала, ставала самостійною. Вона добре знала, що якщо потрібно чогось добитися в житті, то її треба розраховувати тільки на власні сили. І лише завдяки наполегливій праці, таланту та любові до музики вона досягла великих успіхів. Надія Галабурда, вона є світла, така позитивна людина. Легко знаходить спільну мову з дітьми і з маленькими. Вони радо біжать до неї на уроки і радо виконують саме її пісні. А Надія Галабурда є відомий на Тернопільщині, і вже не тільки на Тернопільщині, а по всій Україні, композитор. Я рада, що я знайома з такою людиною, що така людина з'явилася в моєму житті. Працюється легко з Надією Ярославівною в школі. Вельмишановна Надія Ярославівна, величаю вас так високо поважно, як людину з великої літери. І звертаюся до тебе, дорога Надю, як до надійної подруги. Ось уже вагомий відрізок часу. Маю за честь не тільки дружити, а й співпрацювати з тобою, як керівник зразкового лялькового театру «Дивайлик». Завдяки тобі були створені унікальні шедеври для моїх авторських лялькових вистав, як ведуча свят і імпрез. Автор сценаріїв, хочу відмітити, що завжди на високому рівні відбувалася презентація твоєї творчості, осана пісні, презентація перших дисків «Моєї долі джерело», де найкраще місце на землі, творчі звіти мистецьких колективів, за що і щирі оплески глядачів, переповнені зали і вдячність батьків дітей за працю. Чи не найкраща винагорода для педагога? Пісня, вона живе вічно,
Тож раз у раз у новому виконанні, новій інтерпретації вона повертається, бо пісня має крила. Сподіваюся, що наша спільна праця приносить мажорні нотки в життя наших слухачів. І сподіваюся, що крила нашої пісні ще не раз будуть злітати у високе небо України. Я познайомилася з її творами, такими як «Веселка щастя», «Ходить тиша», «Де найкраще місце на землі», і мені захотілося створити тандем. Тому що Надія може дуже влучно, дуже вдало підібрати мелодію, зробити її оригінальною на кожні слова і створити такий свій неповторний шедевр. Я пригадую нашу зустріч з пані Надією в Тернополі у редакції газети «Вільного життя». Там проходила презентація моєї чергової книги поезії, і я запросила пані Надію як свого співавтора. Адже багато пісень ми створили разом. І перше, що я побачила, це надзвичайно вродливу жінку з очима, які западають в душу. А коли я почула її голос, її мову, то наче напилася чистої джерельної води. Надзвичайна аура добра, щирості, відкритості, поєднана з великим Божим талантом, притаманна цій людині. Вона для мене є великим прикладом, тому що вона могла знайти правильний підхід до кожного свого учня. Вона у кожному могла розгледіти талант і правильно його розвинути. За що я хочу вам сказати, Надія Руслановна, дуже велике спасибі, тому що в свій час ви побачили цей талант в мені і розвинули його, і через це я також вирішила пов'язати своє життя з музикою. Я вступила на музичний факультет і на сьогодні там навчаю ще, і співаю, і дуже люблю взагалі музику і все, що з нею пов'язано. І саме під час мого періоду навчання у неї вона написала для мене дуже багато пісень, і я завжди виконував їх з радістю, з ентузіазмом, і зараз дуже пишаюся тим, що мав змогу долучитися до частинки її творчості. Але, напевне, одна пісня, яку я буду пам'ятати, напевно, завжди, це пісня «Бабусю», написана на слова Оксани Жук. І я навіть зараз пам'ятаю свої перші враження від виконання цієї пісні, як я хвилювався. Але вона дуже сильно припала мені до душі, не тільки мені, але й усій публіці, для якої я виконував цю пісню. З першого класу сольфеджі у мене вчила молода, енергійна, талановита, симпатична вчителька Надія Руславівна. З перших уроків вона зуміла захопити нас своїм предметом. Вона зуміла захопити нас музикою. Навчання було захопливим, цікавим, навчання було не нудним. Кожен наступний урок був для нас святом. До кожної теми вона підбирала цікаву розповідь, життя композиторів, історії написання творів. Ми у старших класах з задоволенням вже писали диктанти, вирішували завдання слухового аналізу та музичних вікторин, адже кожне завдання мало свою цікаву історію. Скажу відверто, з таких уроків не хотілося йти додому. В дитинстві я не замислювалася над тим, як мене вчили. Згодом зрозуміла, що саме Надія Руславівна навчила мене, як треба вчитися. Вона вчила вчитися. Вона вчила, як долати труднощі. Вона прийшла до нас в редакцію, тоді ще було державний канал ТТБ, і запропонувала свої роботи. Вона написала пісню для дітей. Ну і з тих пір ми так заприятелювали, час від часу вона приходила, розповідала про свою творчість. Що мене вразило, що тоді її така щирість і така творча вона дуже людина. Вона з такою щирістю, так вона розповідала про те, що вона робить, так вболівала за свою справу, що просто неможливо було якось не відгукнутися і не допомогти їй в тому, що вона робить. Навчає дітей у музиці, і найголовніше, що вона робить, вона пропагує українську пісню серед школярів, серед дітей.
Я тішуся, що я знаю таку людину. Пані Надія, я бажаю вам здоров'я міцного, бажаю вам наснаги, творчості. Батьки вам дали таке гарне ім'я Надія. То живіть з надією на добро, на мир, на добрі справи. І хай вам щирі друзі завжди у цьому допомагають. Люблю вас, шаную, вболіваю. І хочу вам, щоб все у вас в житті складалося якнайкраще. Щиро ваша Лариса Михальська. І з чого починається духовність? Де корінець, з якого виросте інтелігентність, альтруїзм і совість, високих душ, краса і доброта? Все починається, я думаю, з любові, із романтичних мрій і щирих слів, коли переростає голос крові в гармонію прекрасних почуттів. Це про вас, дорога Надія Ярославівна. Про те дзвінке джерело вашої творчості, яке струменить до людей любов'ю, красою, добром і щедро виповнює пісенну криницю духовності нашого народу. Це про ваше високе служіння рідній Україні на освітянській ниві. Всі ваші творчі набутки, слова, думки, пісні, а їх понад 500, це зерна, які падають у ґрунт майбутнього, у вдячні дитячі серця, які горнуться до вас, щоб запалити свічечку власного таланту. У своїй пісенній вервиці ви запрошуєте юних виконавців поміркувати над тим, що оспівуючи матір, батька, родину, найвищі почуття любові, доброти, щирості і поваги, вони мають прагнути до гармонійності у своїх помислах і діях, аби кожен із них міг засвітити час своєю гідністю, аби кожен відбувся на цій землі як людина, як українець, як особистість, як патріот. У письменника Романа Іваничука є такі слова: кожна нація світу за довгі роки свого існування створила, випустила своє національне дерево буття, свою культуру. Таке національне дерево культурного життя має і наша прекрасна Україна. І тільки тоді, коли ми вважатимемо культурну спадщину нашого народу корінням і стовбуром нашого духовного життя, на цьому древі зарясніють щедрі мистецькі врожаї. Ваша творчість, пані Надія, то щедре гілля на цьому древі. Вона сягає народних пісенних глибин і прямує до висот національного духу. У цьому я переконалась, слухаючи 7 дисків із записами ваших пісень у виконанні юних солістів і тих дитячих колективів, яким ви щедро віддаєте і свій час, і тепло вашої душі. Знаю, що сьогодні ваша творча скарбничка поповнилася ще 2 новими пісенниками. Щиро вітаю вас і вірю, що їх із вдячністю зустрінуть ваші численні колеги, а нові пісні заживуть, зазвенять по всій Україні дитячими голосами, бо у них уроки любові до рідного краю, до краси. У них щира розмова ваша із нами усіма. Дорога моя Надія Ярославівна, понад 10 років тому нас познайомило українське радіо. Відтоді я щиро радію вашим успіхам. Шаную вас за невсебущу енергію, відданість улюбленій справі, за небайдужість вашу. Кажуть мудрі китайці, що людина міряється не з ніг до голови, а з голови до неба. А небо над вами високе і чисте, тож запрягайте зірку у візок долі вашої і прямуйте до нових обріїв. Хай буде з вами людська шана, тепло, підтримка і любов родини, творча наснага. Недарма кажуть, що талант – це іскра Божа, якою людина спалює себе, освітлюючи шлях іншим людям. Ідіть цим осяяним шляхом, творіть, плекайте таланти, даруйте дітям радість. І нехай вам усім повернеться сторицею. Уклінно, Емма Бабчук,
журналістка Українського радіо.